Виявлення прихованих інтересів чиновників за один клік. Онлайн-програму для розслідування незаконної діяльності депутатів сьогодні представила одна з громадських організацій Києва. Гості зі столиці взялися вчити житомирських журналістів та активістів збирати інформацію про чиновників. Є два основних функціонали. Сама база із пошуком, по якій ви можете шукати. Наприклад, ви можете ввести в пошуку «Сухомлин Сергій» і знайти його профіль, подивитися, які фірми з ним пов'язані, які інші юридичні особи, наприклад, громадські організації з ним пов'язані. Ви можете подивитися перелік його родичів і чи є фірми пов'язані з ним, з його родичами і з його діловими партнерами. Другою частиною програми є автоматичний аналізатор. І можете в цей автоматичний аналізатор завантажити будь-який свій документ, важливо, в машиносчитувальному форматі. Тобто це означає док, да, Word, PDF, який читається, думаю, що можливо навіть Excel. І сайт знаходить вам співпадіння між вашим файлом, який ви завантажили, і базою даних. Це можуть бути стенограми, порядки денні, проекти рішень, тендерна документація, журналістські розслідування. Базу формували впродовж 3 місяців. Житомир – перше місто після столиці, яке долучилось до неї. Житомир уже має власну базу інформації про життя чиновників. В базі є 42 депутати міської ради, 3 заступника міського голови і 1 міський голова, зрозуміло. Крім того, в нас є 1 заступник обласної державної адміністрації, який був заступником нашого мера. Ми виявили, що є у наших депутатів 30 громадських організацій, які займаються різною сферою діяльності, благодійні фонди, 6 фондів. І особливо, що цікаво, це вже дійсно бізнес, це будівництво. 21 фірма, яка займається будівництвом, 72 фірми, які займаються торгівлею. Голова організації продемонструвала нам роботу програми на прикладі Житомирського міського голови. Безпосередньо з Сухомлином пов'язана організація «Спортивний клуб «Візаж», організація «Наш дім Житомир» і ще одна ще дві організації. Одна – це Федерація футзалу і, власне, його ФО. Далі дивимося перелік родичів і чи мають вони якісь пов'язані компанії. Є на дружині. Дивимося, чим володіє дружина. То «Візаж», який згадувалось, дочірнє підприємство «Візаж Трейд», займається оптовою торгівлею. І ТОВ «Кон Бріо» займається ресторанним бізнесом. ТОВ «Каденція» – це теж якби ресторанний бізнес. От ми бачимо основний вид діяльності. Що ж робити після аналізу інформації в програмі, розповідав юрист громадської організації. Якщо, наприклад, фірмі депутата виділені бюджетні кошти або проголосоване рішення на виділення земельної ділянки, це і при тому кошти були витрачені неефективно, відбувалася певна розтрата, в даному випадку ми вже можемо говорити про кримінальну відповідальність. Житомирська база містить дані поки лише про очільників міста. Надалі інформацію поповнюватимуть. Ніна Корецька, Сергій Липко, телеканал СК1.